Навчання в процесі ремонту, зварювання товстого металу до тонкого, труби до товстої пластини. І підсилимо пластиною ще. Використовувати будемо два типи електродів. Вирізали ось таку заглушечку 8 мм. Зараз прихвачу і все розкажу. Отже, зварювання тонкого металу до товстого. Є окреме відео на каналі, рекомендую подивитися. Що тут буде відбуватися? Нам потрібно гарно розплавити оцю пластину 8 мм і з'єднати її з трубою, не пропаливши її. Тому протягом усього процесу дугу тримаємо саме на торці пластини, а трубу сплавляємо в момент формування ванни. Нахил електрода можна більше на пластину. Завдання наше не краса, а практичність. Тому тут можна не паритись за зайву наплавку чи щось таке. Головне – гарний провар. Зварювати будемо кутом назад. Струм приблизно 100-110 ампер, але при цьому не сильно грійте трубу. Спочатку пластину, бачимо, що вже проплавили достатньо, і переносимо, сплавляємо трубу. Я думаю, зварити в 4 шва. Ручки заважають крутити це чудо техніки, тому тут, отак, тут і ось тут 2 коротких шва, а ось у цих місцях вже буде 2 довгих. І отут я буду використовувати УОНі 1355 Піонер, бо цією заглушкою ми будемо працювати як кувалдою, а УОНі дають більшу міцність на розрив. Не забуваємо, що УОНі зварюємо на зворотній полярності, струм 105 ампер. Ось бачимо, як я веду. Спочатку розплавляю товсту пластину і лише короткочасно торкаюся труби. І знову розплавляю, торкаюся труби. Зменшимо трохи струм. Із-за того, що зазор був, виник пропал на 105 амперах. Ось так у нас вийшло. Це там, де ручки. І з іншої сторони. Ну, а тепер будемо виварювати довгі шви. Вже ложимо трубу. Так, труба нагрілася, зменшив струм до 85. Враховуйте також те, що в процесі зварювання труба нагрівається, і той струм, що ви на початку виставили, він уже може бути неактуальний. Потрібно зменшувати. Бо пластина товста, вона дуже добре поглинає тепло і все нагрівається. Плюс є зазори, бо хтось відрізав криво трохи.
Ну, а тут момент. Немає тут зазору, все щільненько, тому я добавлю 90 ампер, щоб гарно вже закінчити проварити. І давайте ще підсилимо пластиною, бо за шов я не переживаю, от за трубу, що вирве біля шва, то може бути. Зігнули пластину 4 мм, зачистили фіброю, шкребе вона добряче. Я робити надрізи ніякі не буду, я підіб'ю молотком в процесі зварювання. Пластина буде нагріватись і ми її будемо підгинати. Тут будуть дуже короткі шви, постійно будемо відриватися від зварювання, тому використаємо Pioneer 46 рутилово-целюльозний. Де можна придбати електроди та інші матеріали, залишу посилання в описі. Зварюємо і підгинаємо, щоб зменшити зазор. Дивіться, я виконав невеличкі прихватки. Як будемо зварювати? 90 ампер приблизно, і це у нас напускове з'єднання. Тобто тут будуть кутові шви. Про зварювання кутових швів у мене є багато уроків на каналі. Рекомендую глянути, але основне. Кут нахилу електрода, відповідно, між деталями 45 градусів. Не отак, тому що просто сплавимо пластину і наваримо наверх труби. Варимо так, щоб і сама пластина, і труба проварювалась дугою. З маленькими коливальними рухами в човник сплавляємо пластину і з трубою. Ждемо, поки труба проплавиться, а потім сплавляємо пластину. Бо труба у нас буде внизу. Так само проварюємо іншу сторону і кувалдочкою підгинаємо пластину. Підбили пластину, зварюємо.
Ну і таким чином всі інші шви. І на пластині також. Думаю, так вже надовше хватить. Як ви вважаєте, до речі? Може, ще якось по-іншому потрібно було? Напишіть в коментарях. І чи користувались ви взагалі такою штукою? Бо я ні. Це товариш. Ну, труба 4 мм і 8 пластина – це не так важко, як от, наприклад, 1,5 мм і 10. Раджу все ж таки подивитися це відео про зварювання тонкого і товстого металу, щоб не виникало додаткових питань. Вліпіть вподобайку, кому сподобалося, а я, як завжди, запрошую на навчання до нас у коледж. Та нагадаю, що у нас працює кваліфікаційний центр, де ви можете отримати або підвищити розряд по зварюванню. Всім рівних швів та стабільної дуги. Побачимось!